Це новини на ЮА Закарпаття. У студії Андріана Кофуль та команда Суспільного. Вітаємо. У цьому випуску ми покажемо. Вселенський патріарх Варфоломій підписав у Стамбулі Томос – указ про незалежність помісної православної церкви України. Новорічно-різдвяний ярмарок триватиме в Ужгороді до Старого Нового року. Він діє на площі Шандора Патефі. Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про незалежність Православної церкви України. Сталося це після молебні у соборі Святого Георгія в Стамбулі. Томос писав на пергаменті каліграф Зафону. Завтра, 6 січня, документ передадуть предстоятелю Православної церкви України Епіфанію, повідомив Вселенський патріарх Варфоломій. Нині з Божої ласки ми поновлюємо в церковному єднанні мільйони вірних землі вашої, що зненацька, не з власної волі та причини, опинилися поза канонічністю та єдністю. Однак Константинопольська церква скликала і пригорнула їх не як мачуха, а як рідна мати. Та сама мати, що вже спричинилася була в давнину до їхнього хрещення. Звернувся до вірян та духовенства і митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Що щодня дякуємо Богові за кожну мить життя і за кожен подих, і за всі інші незліченні благодіяння до нас, то тим більше маємо дякувати йому з такої особливої нагоди, як та, що зібрала на сьогодні всіх у Вселенській Патріархії. Ми піднесли ці подячні молитви рідною нам українською мовою, засвідчивши цим також і те, що помісна церква нашого народу, як і церкви інших слов'янських народів, є плодом благословенної праці рівноапостольних Кирила і Мефодія. На площі біля будинку Вселенської патріархії храму Святого Георгія в Стамбулі сьогодні зібралися українці, які живуть у Туреччині. Були також і віряни з України. Кажуть, попри зливу, вирішили приїхати до Стамбула, побачити, як створюється Православна церква України. Я особисто і ті друзі, мої священники, які зі мною приїхали, ми особисто приймали участь у впровадженні цієї величної справи. І, власне, для нас це настільки історична мить, що більшість з нас приїхали за власний кошт. Мільйони українців тисячі років чекали на таку подію. Напевне, в тому житті народження дитини, а тому це на одному рівні, напевне, для віруючих людей. Вірні враження. Єдину помісну православну церкву України, нагадаємо, створили на об'єднавчому соборі 15 грудня у Софії Київській. Її предстоятеля обрали таємним голосуванням. Ним став митрополит Переяслівський та Білоцерківський Епіфаній. Окрім архієреїв УПЦ Київського патріархату та автокефальної, участь у соборі, попри заборону Московського патріархату, взяли двоє священнослужителів. За це їх позбавили сану. Самі ж вони відповіли, що більше не підпорядковуються Московському патріархату і рішення для них немає канонічної сили. Тоді ж парафії обох священнослужителів перейшли до новоствореної Православної церкви України. Процедуру такого переходу раніше пояснював предстоятель Православної церкви Київського патріархату Філарет. Одна частина православних залишаться в Російській Православній церкві, але вони будуть мати право приєднуватися до Української Православної Церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте Українську Церкву, або обирайте Російську Церкву в Україні. Ніякого насилля не буде. Нагадую, до цього в Україні були три православні церкви – Київського патріархату, Московського та автокефальна. У квітні 2018-го Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріархату з проханням надати автокефалію, тобто визнати її незалежною і рівноправною з іншими світовими помісними православними церквами. Засвідчувати автокефалію має указ Вселенського патріарха, який, нагадую, він підписав сьогодні в Стамбулі. Під час божественної літургії 6 січня патріарх Варфоломій повинен передати томос митрополиту Епіфанію.
Двоє водіїв загинули в ДТП на трасі між селами Іванівці та Ключаново на Мукачівщині. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції Закарпаття Володимир Павлюх. Аварія сталася вчора, 4 січня, о 17 годині. 49-річний мешканець Чинадієва їхав у напрямку Мукачева. Під час обгону виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з іншим автомобілем. Там за кермом був його 36-річний односелець із дитиною. Обидва чоловіки загинули на місці події. 7-річну дівчинку доставили до обласної дитячої лікарні у важкому стані. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Транспорт помістили на арешт-майданчик. Проїзд на території Закарпаття під час посилення снігопадів забезпечений. Перевали також доступні для руху транспорту. Про це нашому телеканалу сьогодні півгодини тому підтвердила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в краї Наталія Батир. Буксирування транспортних засобів не здійснюється, допомога водіям не надається, адже обмежень в русі ніяких немає, заторів також на всіх автошляхах Закарпатської області не існує. Окрім того, немає і відключень від електропостачання, тобто можемо констатувати, що ситуація, яка спричинена снігопадами, стабільна і знаходиться під контролем у всіх служб життєзабезпечення. Техніка облавтотору, яка розчищає транспортне полотно, забезпечує нормальний рух у нормальному режимі також і по перевалам Закарпатської області. За словами голови Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля, автодорожнім службам доручено очищувати від снігу траси міжнародного, національного, обласного та районного значень. Рятувальники надали допомогу буксируванню однієї вантажівки на Торунському перевалі у Міжгірському районі. Ярмарок на площі Патифів в Ужгороді буде діяти до Старого Нового року, сказала прес-секретарка міськради Алла Кохан. У будиночках виробники з Закарпаття та інших областей України розклали сувеніри, новорічні різдвяні вироби, ручної роботи. Також пропонують глінтвайн, чай і солодощі. Деталі в сюжеті нашого кореспондента Олександра Курти. Олександр Ялецький приїхав із Лубен, Полтавської області. Пропонує гостям ярмарки бублики та мед. Акацію липові покупають, такі від простуди купляють, і гречаний до куті купляють. На іншій локації Ірина Мигалкович продає шкарпетки та безрукавки українського виробництва. Ліжники теж українського виробництва, більше попит іде на шкарпетки, мило закарпатське, ручної роботи і карпатські чаї. Попит так собі. Коли як, але туристів менше набагато, ніж прошлого року. На площі Петифі загалом встановили 12 будиночків. Олег Фіченко приїхав з Одеси, в Ужгороді вдруге. Але взимку вперше. Дуже приємно, бо у нас снігу немає. Ну, вино дуже смачне. Глінтвейн рекомендую. Ще один турист – Олексій Савіцький, приїхав сюди з Києва. Як турист можу сказати, що місто чудове, новорічний такий дух відчувається. Єдине, що трошки сніжить, і, ну, звичайно, ми навіть усього упали один раз, тому тротуари прибирати не завадило б. А так чудове місто, чудове свято. Прес-секретарка Ужгородської міськради Алла Кухан повідомляє, ярмарок триватиме до Старого Нового року. Соборна Україна очима дітей. Таку книгу привезли до Ужгорода під час всеукраїнської акції «Естафета єднання» до 100-річчя проголошення акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки та УНР. На її сторінках діти з різних областей змальовують образи символи їхнього краю. Закарпатці зобразили сакуру на зелених полонинах, отари овець, озеро Синевир, Горянську ротонду, а обрамлює пейзаж виноградна лоза. В центрі композиції родина з немовлям, що символізує продовження року. Роду, спадкоємництво знань і вмінь, народних традицій та людських цінностей. Про це повідомила директорка департаменту культури Закарпатської ОДА Оксана Бабунич. Нагадую, 3 січня книгу повезли до Івано-Франківська, звідти до Ужгорода. На черзі Львів фінішує всеукраїнська акція «Естафета єднання» 22 січня на Соборній площі в Києві, де відбудеться всеукраїнське віче. В Ужгороді почала працювати снігоприбиральна техніка для очищення доріг. Про це повідомила прес-секретарка міської ради Алла Кохан. Комунальники підсипають автошляхи та тротуари протиожеледною сумішю. Власники машин просять паркувати транспорт відповідно до правил дорожнього руху, не залишати на узбіччях, бо це перешкоджає роботі техніки.
Сніголовина, небезпека третього ступеня та ожеледиця на дорогах. Обласний гідрометцентр оголосив штормове попередження на Закарпатті. Про це розповів начальник установи Василь Манівчук. Найближчі два дні на більшій частині території області буде сніг. У гірських районах посилення північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Хуртовини на високогір'ї очікують туман. І різдвяні свята ми проведемо з морозною, досить таки морозною погодою. Якщо 6 числа ми очікуємо дещо підняття температури, хоча вона залишиться нижче 0 градусів навіть на рівнині, але вже не будуть спостерігатися такі значні морози. Надалі температури будуть опускатися вже 7, 8 січня, 9. Ми очікуємо подальше зниження температури на рівнині в нічні години навіть до мінус 12 градусів морозу. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. З прийдешніми святами. На все добре.